Жу, давай ми підписникам щось розкажемо. От між цим, друзі, і оцим лише 2 тижні різниці. От в ті вихідні у мене не було часу оце от згрібати, але от на вихідних був дощ. І звісно, що він змив оцю хвою. А 2 тижні тому я вичистив от до такого стану. Бо до нас приїжджали гості, і я прибирав повністю в садку. От стан. Розумієте, чому? Тому що ось великі дерева, сосни, берези, песики. Да ладно, шуткую. Дерева. От осика. Сьогодні ночі був мороз, але бачите, мороз не дістав до листви, а якби він дістав, це вже все було б ось тут внизу. А ось береза вже майже вся гола, майже все вже впало, але все одно ще щось буде падати. Тому, друзі, це не безлад. Це звичайний стан ділянки, коли у вас великі дерева є. І це той стан ділянки, коли для вас природа важливіше, ніж ваше відпочиваю. Тут живуть бобри, оця от гребля зроблена за одну ніч. Вчора тут от струмочок у мене був. З цього лісу прибігає родина білок, і вони от по цих деревах бігають до сусіда, збирають горіхи. Ось, бачите, який стан. А ось кора валяється. Чому? Тому що тут бігала родина птахів і вигрібала, шукала черв'ячків. Жу, ти тут взагалі не при чому, я знаю. І це так не тому, що є 1000 варіантів садка, можна було все покрити асфальтом, забетонувати і так далі. Ні. Самі оці дерева були збережені під час будівництва. Ми проєктували і будували будинок для того, щоб зберегти оці всі дерева. Розумієте? Зберегти для того, щоб тут були птахи, білки. Ну, бобри ні. Бобри я не планував. Це вийшло само собою. Тому так, для людини, котра хоче все забетонувати, звісно, це безлад. А для мене ні. Це частина життя, частина природи, біля котрої я хотів жити. Тому я й кажу, що сад – це відображення ваших думок, вашої ступені егоїзму в цьому світі і в цьому житті. Хочете асфальтувати – асфальтуйте. Оце все прибереться. А ось тут живе куча храбаків, всяких дрібних насікомих, і тут бурує життя. Є 1000 варіантів садів, 1000. Але в мене той сад, котрий ми хотіли з Галкою. Він наш, він ріднесенький.